Дніпряни разом з усією Україною вшанували пам'ять Небесної Сотні та відзначили День Гідності і Свободи. Покласти квіти до меморіалу загиблих прийшли їхні родичі та друзі. Також свою повагу висловили можновладці, священнослужителі, бійці АТО, активісти і волонтери. Це свято відзначається 21 листопада, в день початку двох революцій – помаранчевої у 2004-му та Євромайдану у 2013 році. Цей же день церква святкує День собору архістратига Божого Михаїла з усіма небесними силами. Священники дотримуються думки, що це не випадковий збіг, адже небесні воїни Михаїла взагалі є першими борцями за волю. І наші герої – їхні нащадки. Господь нас сам підводить до того, щоб ми пам'ятали ці дні і от в усьому його комплексі. Ми сьогодні згадуємо тих героїв, які без надії стали на захист гідності і свободи. Ми згадуємо нашого земляка Сергія Негаяна, який першим загинув на Майдані, українця вірменського походження. І також згадуємо ту Небесну Сотню, яка стала початком оцієї алеї, на якій ми стоїмо. І ця алея також починалася з Христа, з каменя, з брусчатки, з Майдана. Це було таке, знаєте, таке от об'єднання людей. Да? Тоді, пам'ятаєте, казали, схід і захід разом. Тоді Україна об'єдналася заради майбутнього України, заради майбутнього наших дітей. Тому це було таке піднесення. Але, на жаль, багато загинуло ще тоді людей, героїв Небесної Сотні. І, на жаль, потім ще більше 13 тисяч загинуло в війні з Росією на сході України. Тому для мене це дійсно такий день, коли я обов'язково приходжу, покладаю квіти, віддати дань пам'яті тим хлопцям, які загинули за свободну європейську Україну, незалежну Україну.